8 в Україні. Продовжуємо говорити про найголовніші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 10 ворожих атак було минулої доби на сході країни. Поблизу Мирного ворог застосував 82-й міномети та протитанковий ракетний комплекс. Із важких мінометів гатив і в напрямку Причепилівки. Оборонців Новотошківського противник обстрілював 4 рази з гранатометів та стрілецької зброї. Двічі під ворожий вогонь потрапляли і райони Попасної. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Україна одержала першу партію додаткової безпекової допомоги від Сполучених Штатів. Понад 86 тонн медикаментів, озброєння, боєприпасів та засобів радіолокаційного спостереження доправили до міжнародного аеропорту Бориспіль. Це частина 60-мільйонної додаткової допомоги у сфері безпеки, яку президент США Джо Байден направив Україні у серпні. Як повідомили в американському посольстві, допомога спрямована на розв'язання проблеми посиленої військової присутності Росії у Криму та вздовж кордонів України. Загалом, із 2014 року американські партнери надали Україні матеріально-технічної підтримки на понад 2,5 мільярди доларів. Протягом 2 тижнів надходять планові вантажі, виключно медичне обладнання у вигляді 5 мобільних госпіталів, медичне обладнання для передових хірургічних бригад, польові рентгенівські комплекси, а також сумки для бойових медиків. Загальна сума медичного майна планового складає біля 20 мільйонів доларів. Масові протести у Польщі. Понад 100 тисяч людей вийшли на мітинг проти ухвали Конституційного суду республіки. Він постановив, що польська конституція має пріоритет перед законодавством Євросоюзу. Це рішення розпалює конфлікт між Єврокомісією та Варшавою у контексті реформи польської судової системи. До протестів закликав колишній голова Ради ЄС, екс-прем'єр Польщі і лідер польської опозиції Дональд Туск. Акції також відбулися у ще сотні міст країни. Політична реальність, яка мене цікавить, це європейська реальність, але я боюся, що ми йдемо кудись у напрямку до Москви. Це не те місце, де я бачу себе чи своїх друзів, сім'ю і дітей. Ні. Президент Чехії у реанімації. Мілоша Земана доправили до лікарні напередодні, одразу після зустрічі з прем'єр-міністром Андреєм Бабішем. За даними ЗМІ, політики обговорювали програш партії Бабіша на виборах. Перед волевиявленням журналісти оприлюднили розслідування масштабного витоку юридичних документів «Pandora Papers». Відповідно до них, чеський прем'єр користувався офшорними компаніями і придбав замок на французькій рів'єрі. Що саме слугувало погіршенню самопочуття президента, не повідомляють. Як пише BBC, Земан страждає на цукровий діабет, багато курить, а у минулому начебто зловживав алкоголем. Мілоша Земана ушпиталили за моєю рекомендацією. Причини ускладнення на тлі хронічного захворювання. Ми маємо точний діагноз і лікуємо пацієнта. Нині він у реанімації під наглядом експертів. Я не маю дозволу президента оприлюднювати його діагноз. Нові рекорди на білорусько-польському кордоні. За добу його незаконно намагалися перейти 739 мігрантів. 6 вихідців з Іраку затримали, решту повернули до Білорусі. Також затримали 15 людей, які допомагали нелегалам у перетині кордону. Як пише німецьке видання Bild, німецька влада розслідує можливу причетність Олександра Лукашенка до доправлення мігрантів у ФРН. Від серпня з боку Білорусі в Німеччину незаконно перебралися майже 4 тисячі людей. У Bild стверджують, переважно це вихідці з Близького Сходу. В Оренбурзькій області Росії від отруєння сурогатним алкоголем померли 34 людини. Влада регіону запропонувала жителям обміняти сумнівне спиртне на продуктові набори, повідомивши, де його придбали. Повідомлення про масове отруєння у кількох населених пунктах області почали надходити на початку жовтня. Загалом постраждали 67 людей. У їхній крові виявили метиловий спирт. В Орську знайшли склад із нелегальною продукцією, затримали 10 причетних. На 85-му році життя в Ісламабаді помер Абдул Кадир Хан. Його ще називають батьком пакистанської ядерної програми. За даними державного телебачення країни, учений мав проблеми з легенями внаслідок коронавірусу. Його доправили до лікарні, але врятувати не змогли. На батьківщині Хана вважали національним героєм. Завдяки йому Пакистан став першою ядерною державою серед ісламських країн. При цьому його також звинувачували у продажі ядерних розробок, зокрема Північній Кореї, Ірану та Лівії.
крові. 2004-го той зізнався, що передавав деякі дані, зрештою науковця помилували. Після масштабних лісових пожеж грецький острів Евбея нині потерпає від повеней та сувів ґрунту. Їх спричинили рясні зливи. Затоплені кілька сіл неподалік узбережжя, деякі населені пункти відрізані від цивілізації, адже розмило дороги. За даними місцевих медіа, висока вода пошкодила сотні будинків. Аби відкачати воду, грецька влада доправила на острів рятувальників із материкової частини країни. Про жертву стихії не повідомляють. На Канарському острові Ла-Пальма північна сторона кратера вулкана Кумбре-В'єха обвалилася. Лавові потоки почали зносити зі схилів брили завбільшки з триповерховий будинок, повідомляють в Інституті геології Іспанії. Виверження триває вже 23-й день. 6 тисяч людей виїхали зі своїх домівок. Зруйновані понад 1100 будинків, під застиглою магмою опинилися майже 500 гектарів родючої землі. Премію «Подолання» роздали цими вихідними у Харкові. Цю нагороду вручають у 8 людям із інвалідністю. Цього року лауреатів семеро. Хто вони, дивіться в сюжеті нашого харківського кореспондента Світлани Шекери. Премію «Подолання» цього року вручають у 7 номінаціях. Це відзнака для людей з обмеженими можливостями, які, попри обставини, досягли неабияких висот. З 28 номінантів експертна комісія обрала 7-ох. Все наши победители очень яркие творческие люди, которые достигли действительно потрясающих успехов. Алена Федота, гордость Украины. Это спортсменка на инвалидном кресле, которая на Паралимпийских играх в Токио выиграла 2 серебряных медали. Николай Татевосян, спорт. Парень на коляске, который стал чемпионом мира по армрестлингу. Каждый победитель это герой, человек, который достиг очень многого, несмотря на свои серьезные физические ограничения. Кожен із переможців має цілу історію перемог, зіткану із сили волі й подолання. Ця премія присвячена людям, перед якими, я думаю, кожен должен преклонити коліна. Це люди, якими, я в даному випадку, я думаю, многі восхищаються. Це ті люди, які не опустили руки, які не здались своїм проблемам. І благодаря цим людям, найголовніше, гімн і флаг нашої країни піднімається в багатьох країнах. Не тільки в Європі, але й во всьому світі. Наталія Яковлєва двічі перемогла рак. І тепер розповідає усім, що онкологічна хвороба – не вирок. Я не могла показати своїм дітям, що я слаба, що у них будуть далі великі проблеми. І я знала, що світ вже змінився, з'явилася ультрамедицина, суперврачі, з'явилися лікарства. Ще дуже важливо – дисципліна. Дисципліна, а дисципліну обеспечували люди, які все время мене дрючили і требували. Лічись, ти не маєш права остановитися, ти обязана бути з нами. Олена Підгорнова від народження не бачить. Вона мріяла займатися музикою, тепер же викладає дітям. Нині її відзначили у номінації «Професіоналізм». Я дуже хотіла вчитися в консерваторії, я закінчила консерваторію. Я дуже хотіла, щоб мої ученики любили музику і були професіоналами. І багато з них вчились в вузах музикальних і вчаться в вузах. На досягнутому лауреати не зупиняються. У кожного з них маса планів, а отже будуть і перемоги. Лариса Золотарюк, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини. Телеканал «Інтер». Харків. Автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало може стати найдорожчим витвором мистецтва Латинської Америки. За місяць полотно «Дієго Тая» має піти з молотка. Працівники аукціонного дому передбачають, колекціонери можуть заплатити за картину 30 мільйонів доларів і навіть більше. Вона написана 1949 року під час важкого періоду у стосунках Фріди та її чоловіка Дієго. Уперше автопортрет виставили на торги 90-го року. Тоді його продали менше як за 1,5 мільйона доларів. Поки що це все. Повертайтеся о 9-й, покажемо вам більше.